Взяли кредит і лишились без житла. Цієї ночі пенсіонерка Марія Шлапакова разом із невісткою та внучкою не змогли потрапити до свого будинку. Напередодні новий власник із компанією кремезних чоловіків виставив бабусю з хати, а всі речі викинув на вулицю. Я у сусідів ночувала. І випнули мене з хати, і все, і я ночувала. Проблеми почалися після того, як син старенької взяв у банку 40 тисяч доларів в кредит під заставу маминого житла. За гроші купив обладнання для виготовлення пластикових вікон. Спершу борг сплачували, а потім бізнес пішов шкереберть. Чоловік потрапив у ДТП, а обладнання вкрали. У 2011-му він помер. Щоб віддати борг, жінки були згодні продати будинок. Втім, виконавча служба їх випередила. Я все-таки думала, що ми хату цю якось банком вирішимо, продамо хату, вернемо борги банку. Ну і собі хоч трошки грошей залишиться, щоб хоч якесь житло придбати. Ми збирались 70-65 тисяч, там торг. Банк продав за 30 тисяч. Нас через місяць визвали на суд і повідомили про те, що хата вже продана. Що тут відбувалися торги? Результати торгів почали оскаржувати в судах, але програли. Зараз справа знаходиться на розгляді у Верховному суді. Жінки кажуть, новий власник викинув їхні речі без попередження і без представників виконавчої служби. На подвір'я, де лежить їхній одяг, і у хату, де лишилися меблі і побутова техніка, також не пускає. Щоб потрапити всередину, вони викликають міліцію. Ми тут прописані, нас ніхто не виписував, ніякого рішення суда немає про наше виселення. От, а тут просто твориться, я не знаю що. Новий власник переконаний, у житло переселився цілком законно, а жінок, які раніше жили в цій хаті, називає шахрайками. А вона, ну, вони там всі банди, вони там така групіровка. Це мошенники. Бабуся банда? І оце з своєї невістки. Ви розумієте, це моя приватна власність. А як ви купували, як ви дізналися про торги? Бо люди кажуть, що самі не знали про торги, а ви знали. Це є сайт Міністерства юстиції. Якщо хтось закомплексований, то хто немає. Спілкуватися на камеру він відмовився, і поки погрожував журналістам з-за паркану, його товариш кинувся на оператора «Житомир.Інфо» з кулаками. Друга, тобі не жалко камеру? То забирай її тоді, тому що реально поламаю. Знімай камеру. Є ліцензія, блядь, для зйомки. Є ліцензія на зйомки, я сказав. Я журналіст. Ну і що? Я тебе предупредил. Міліція, яка прибула більш ніж через годину після виклику, нічим завадити не змогла, бо у нового власника є всі необхідні документи. Жінкам порадили чекати на рішення суду. Втім, бабуся зітхає. Увесь теплий одяг і заощадження лишились у будинку. Родичів, у яких можна було б перезимувати, також нема. В якусь Івановку поїду, дом простарілих.